Вітаю вас в ефірі програма «Тема дня». 5 грудня світова громадськість відзначає Міжнародний день волонтерів. Події 2014 року сформували в країні не лише нову свідомість, а й волонтерський рух, частиною якого є наш сьогоднішній гість Василь Кунько, керівник волонтерської групи «Схід та Захід. Єдині назавжди». Також до нас має приєднатися і Христина Фетіця, волонтерка логістичного центру допомоги бійцям АТО. Ми наразі її чекаємо. Отже, пане Василю, я вас вітаю в студії. Доброго вечора. Отже, в 2014 році волонтери взяли на себе частину обов'язків держави по забезпеченню бійців одягом і їжею. За даними дослідження, проведеного Київським міжнародним інститутом соціології в 2016 році, за рівнем довіри волонтери навіть зрівнялися з церквою. Скажіть, будь ласка, чи відчували ви тоді значимість своєї роботи, коли надавали допомогу на Майдані, а тоді вже і на передовій? Ну, хочу виправити, дійсно, ви праві. Волонтерство почалося з Майдану. Коли почався Майдан в Києві, тоді перші мої поїздки були на Майдан. Допомога тим людям, тим захисникам, що оборонили Інститутську, на Грушевського. А потім, коли дійсно почалася в Україні війна, ну, тоді 14-15, навіть 16 рік, ніхто не задумався. Я вперше узнав в 15-му році, що таке існує взагалі в світі, як слово «волонтерство». Розумієте? Тому це поклик серця був, це було боляче за ті події, що дійсно відбувалися на сході України, де гинули наші хлопці, гинули мої друзі, з котрими я служив тут, в Тернополі, 92-93 рік, загинув мій командир. На 14-му році це Кучицький Сергій Петрович, його збили псура. От, і мені то боліло, мені то кортило, я не міг усидіти і встати ряди диванної сотні. І я просто взяв, дав собі слово, хто, якщо не я, хто, якщо не ми. Я зібрав групу маленьких волонтерів, і ми почали свої перші поїздки на Схід. Ви пам'ятаєте цей перший день, коли для вас все розпочалося, волонтерство для вас? Саме перший день я пам'ятаю, це була поїздка десь травень місяць, коли Гіркін виходив зі Слов'янська. І я заїхав в Слов'янськ. Наш зведений загін з Тернополя стояв на тілівишці, це перед Слов'янськом. Ну, я коли запитався, кажу, Слов'янськ звільнений? Кажу, да, звільнений. Але насправді він тільки вийшов, його колона вийшла до Донецька. Я в'їхав в Слов'янськ, і взагалі я здивувався, що взагалі я не побачив жодної людини, таке відчуття, як я в'їхав в мертве місто, розумієте? Коли я приїхав на площу біля міської ради міста Слов'янська, то до мене помаленьку почали сходитися люди. Потім під'їхали два екіпажа наших бійців, наших захисників, сказали, що тут комендантська година, ти маєш бути тут до 8 години, розвести. І стала 24-ка вже в Слов'янську, це львівська бригада. Я завіз їм необхідно, це продукти харчування, амуніція, якийсь одяг, якісь тактичні речі, взуття, ну багато чого. Це перший бус, десь півтора тонни було. І коли вони приїхали, то сказали, що зараз комендантська година, я не розумів, що треба виїжджати. А я ж місцевий, знаєте, і місця, як можна заїхати в Слов'янськ з різних напрямків в це місце. Я ризикнув, думав, вискочу на Сім'яновку, там тільки бої прикладилися, і потім наліво на Харківську трасу вискочу. Ну, трохи помилився провулком і в'їхав на мінне поле. Я тільки тоді зрозумів, що дійсно це війна. Розумієте, перші такі хвилини страху я отримав там, а потім цей страх переборов, дав задню швидкість і помаленьку виїхав з того місця, де я заїхав. І потім ті хлопці, що під'їжджали, каже, ну ти взагалі обезбашений, як ти міг туди заїхати? Каже, тут вже бачиш знаки стоять. А вже смеркалося, я не бачив, що від цих знаків, тобі ж не звернув на це увагу, не придав. Це моя така перша була така поїздка. Така. Яка найбільше запам'яталася, так? Та ні, поїздок дуже багато запам'яталось, розумієте? Поїздок дуже запам'яталося і в Дебальцево, і в Донецький аеропорт, і на Сур-Могилу, і в станицю Луганську, на Сталінград, розумієте, є такі поїздки. Кожна поїздка, вона специфічна в тому плані, що коли ти приїжджаєш, і потім залічені години за дні, в тебе все порожніє, і ти собі даєш такі слова, як мало ти зробив. Тут же хлопці, їм треба більше, розумієте. Потім знову скоренько повертаєшся додому, відпочиваєш, і знову день-два, і ну, збираєш все. 14-й рік, ви знаєте, це був бум. Волонтерський бум, це п'ята колона виступила на захист і на поміч нашим бійцям, ті, що стримали першу навалу російської агресії.
Тому я не придавав тоді такого значення, що дійсно волонтерство це є таке в світі, і що воно, по-моєму, з 1982 року Організація Об'єднаних Націй, так, по-моєму? Скажіть, порівнюючи події всі, які сталися впродовж цього проміжку часу, як змінювалося волонтерство від 14-го року і до сьогодні? Розумієте, воно змінювалося буквально погодинно, поденно. Пояснюю, чому. Перший раз був бум, була сліпота, була невпевненість, багато волонтерських груп попадала в засідки, координації дій взагалі не було, логістика взагалі не працювала, дуже тяжко було, розумієте. Потім, коли ми сіли, здравомислячі підприємці порахували, що набагато краще робити на місцях логістичні центри, як в Константинівці чи в Лисичанську, так в Маріуполі. В мене багато друзів було, і тому вирішили зразу відповідальністю возити фурами, це набагато більше, і купляти транспортні засоби, що були на місцях, сідати в потяг, доїжджати до Константинівки, потім переїжджати або Лисичанська, або в Константинівки, переїжджати в маленькі бусами, всіх волонтерів стягати, хто близько з Харкова, з Дніпра, з Полтави, і вже потім координувати дії, як можна швидше, то було, то все розвести. І потім волонтерський рух рушив далі, вже вже нова хвиля така, як поміч бійцям, їхнім сім'ям, їхнім дітям. І потім ми в 2015 році започкували перший раз, я діточок зі Сходу завіз, на Буковель, да, Шевченка Олександра Леонідовича, що ті діти в підвалах жили цілий рік. Просто мені так кортіло, що вони проукраїнські діти, і їхні батьки воюють на нашій стороні проти агресора. Мало можливість відпочити. Я пропоную ще переглянути, в нас є сюжет наших вінницьких колег про досвід вінницьких волонтерів за цей короткий час, ну, для когось короткий, для когось довгий, як вони це пережили, як волонтери, і ці події в країні. Дивимося. Більше 20 відряджень у зону бойових дій на сході країни здійснив волонтер Денис Романовський. На заваді чоловіку не стало навіть ураження зору. Перша поїздка на схід у Дениса припала на квітень 2015 року. Її, каже волонтер, запам'ятав найбільше. Наша перша поїздка була тяжка, тобто ми ламалися, у нас там по дорозі групу було це. Але з іншої сторони ми побачили таких людей, просто ну, людину, яку чужу перший раз ми в житті побачили. Перший раз, яка нас побачила, через годину після знайомства, вже як наш бус не міг двигатись далі, вона нам просто віддала ключі, їх паспорт свого такого самого буса, і ми поїхали далі. Товаришем Дениса під час подорожі на схід стала Людмила Радківська. У Вінниці вона допомагає збирати гуманітарну допомогу. Під час поїздок керує автомобілем. Каже, заради роботи волонтера навчилася водити та здала на права. Спочатку, як я приїжджала, навіть ну, не вірили, що я за кермом. Тому що така маленька дівчинка, як вона може їхати за рулем. Але їжу тільки мама переживає, а так все чудово. Я знаю, що я в надійних руках, що зі мною чудова команда. Зі слів Дениса Романовського, на схід волонтери відправляють не тільки харчі та медикаменти. Номенклатура широка – від натівського мундирування до саморобних сошок для танкових кулеметів. Волонтер каже, неодноразово доводилось доставляти вантажі на передній край. Було таке, що пуля потрапляла в бус рикошетом. Там кулемет працював, якраз коли заїжджали в Троїцьке. От. Були обстріли з мінометів, коли ми там знаходились на позиції, але все нормально. Денис Романовський не обмежує свою діяльність допомогою Збройним силам. Підтримує спортсменів з фізичними вадами. Зокрема, вихованців Ладижинської школи паратхеквондо. У мене є спортсмени-візочники, то через Дениса і команду, які працюють з ними, були нам передані в використання. Візки електричні і звичайні. От. І дуже багато реабілітаційного обладнання. Денису Романовському 30 років. Опановує професію юриста в одному з вищих навчальних закладів Вінниці. Працює на виробництві. А за місяць планує знову їхати на схід. Я радію, що до нас приєдналася вже Христина Фетіця, волонтерка логістичного центру допомоги бійцям АТО. Я вас вітаю. Вітаю. Вітаю зі святом, в тому числі. Ми вже трохи говорили з паном Василем, на деякі питання він вже дав відповідь. Хочеться зараз почути відповідь від вас обох, аби ви подумали і сказали, який момент із вашого волонтерства ви ніколи не забудете, навіть якщо ви почнете займатися зовсім іншою сферою в своєму житті.
Христин, напевно, почнемо з вас. Насправді, кожна поїздка на схід, вона залишає якийсь слід в душі і залишає спогади. І перша поїздка зазвичай вона завжди залишиться, закарбується просто в пам'яті. І, мабуть, кожна поїздка, яка була, вона буде в пам'яті завжди. Через те, що в одних капітани поступалися мені своїм бліндажем, віддавали, прибирали його, і щоб я там могла ночувати. В інших випадках хлопці віддавали мені свій бронежилет, і ми по передовій пересувалися. Тому кожна поїздка, по об'їзних ми донецьких часто їздили з Богданом Кіндієм, шукали розтяжки ногами, бо треба було переїжджати. Ну, дуже багато насправді моментів, і вони всі будуть жити в пам'яті моїй. Тому немає якихось конкретних моментів, які би от суто запам'яталися і про них тільки пам'ятати. Дуже багато моментів з поїздок, вони завжди будуть жити в душі. Так. Пане Василю, можливо, ви згадаєте якийсь конкретний? Кожна поїздка, розуміється, це новий крок, новий поштовх на щось нове, на щось потім координуєш свої дії, координуєш свої сили, координуєш свої можливості, і потім виходить, що ти ступаєш на нову стежину, на новий шлях. Така поїздка була в 14-му році в Кримське, коли я вертався з Ігорем Крочиком. І на вулиці, вулиця там дуже довга, це було світлічне. І я почув «Слава Україні», трохи були вікна приоткрити, і побачив двох маленьких дітей. Я вдарив по гальмах, я не знаю як, що навіть бус розвернула, і сказав Ігорю Крочику, кажу: «Єворку, братчику, знайди щось, якісь цукерки тим дітям дати, вони це заслуговують». До чого я веду? Я потім з тими дітьми зустрівся вже з дорослими в цьому році, в Затоці, розумієте. Вони вже виросли, розумієте, але це про українські діти, і тому я вибрав інакшу стежину, що треба боротися там. І коли в Попасні я приїхав брати діточок десь на відпочинок, і підійшов до батьків, кажу: «Ви не боїтесь передавати своїх дітей на захід, там, і в Карпати або Затоку?» А вони сказали: «Ми хочемо бути окраїною України, чим початком Новоросії». І в мене такі сльози, серце так щемило, що дійсно це вони на кордоні стоять, це Попасна, ви знаєте, вона вже межує Троїцьке, це з Дебальцевським округою. От. І так, що це такі поїздки. Кожна поїздка, правильно, як сказала Христина, це спогади, це нові зустрічі, нове спілкування. А коли востаннє ви знаходилися вже зараз в зоні проведення АТО, вже зараз операції? Два тижні тому. Та, ну, Христинка їде... Тобто ви досі їздите? Наприклад? Завтра їде, так знаю. Знаю, я хочу видавати тайни, я не буду, може, казати, післязавтра, так, от. Ну, я десь був трохи більше, десь, може, півтора-два місяці назад. Але то, що кожен тиждень це відправки йдуть палетами до заправки, до грузи тих волонтерських груп, котрі їдуть зі Львова чи їдуть з Франківська, що минає через Тернопіль, десь чим стараємося допомогти, десь підзаправити, десь щось догрузити, десь щось відправити, постійно в руці. Тобі ж вже на нас це зациклено, на аналітичний центр, на нашу групу десь. Так, що ми руки не пускаємо. Ми маємо вдячність новій пошті, оскільки вони до сьогоднішнього часу вони надають нам можливість щомісяця відправляти на певну суму коштів туди передачі. І ми щиро вдячні, бо ми їздимо туди тільки тоді, коли можемо повинні передати або автомобіль, або щось таке цінний вантаж. А в основному ми передаємо всі передачі новою поштою. І я щиро завдячую їм, бо насправді було б дуже дорого передавати. Хіба догружати інших волонтерів. А ми передаємо безпосередньо для бійців і в основному на передову. І дякуємо новій пошті, вона дуже нас рятує, дуже виручає і підтримує до сьогоднішнього дня. Христина, хочу ще запитати. Ми раніше робили не один сюжет про логістичний центр допомоги бійцям АТО, говорили про потреби, які є у бійців. І тоді ще в 14-15 роках, я пам'ятаю, Богдан Кіндій і ви розказували про те, що на передовій зараз потрібно все. Яка ситуація зараз? Чи змінилися якось потреби за ці 4 роки? Звісно, змінилися. В 2014 році це була народна армія.
народна, яка воювала в кросівках, спортивних штанах і в звичайних куртках спортивних теплих взимку. Люди приносили все, що могли, і забезпечували всім, чим могли. Тобто від засобів особистої гігієни, одягу до спецзасобів ремонту техніки, важкої їхньої спеціалізованої техніки. І було все. І прибори нічного бачення, тепловізори, коптери, ну, було все. На сьогоднішній день, дякувати Богу, наша армія трошки зміцніла, але все ж таки в нас немає війни. Це війна не оголошена. Зараз потреби залишилися, не такі, але залишилися. Оскільки, якщо, наприклад, дають певні засоби, як в звичайній армії, то, ну, чи там забезпечення, наприклад, як в звичайній армії, то зараз на передовій, коли постійні обстріли, звичайно, бліндажі псуються, їх треба постійно поновлювати. Звичайно, ті мішки знищуються в моменті, якими вони забезпечують собі укріплення, вони постійно поновлюються. Вони постійно добудовуються, підбудовуються, ну, розбудовуються. Тобто, це є постійна потреба в цьому, практично. Маскувальні сітки ніхто не відміняв. Вони постійно псуються, бо навіть хлопці розказують, що техніка стоїть, ну, схована, так? І коли йде якась тривога, вони швиденько виїхали. Інколи, можливо, не має можливості так гарно її поскладати, і цей, вона десь порвалася по цей. Вони її накривають, вони її доштуковують, ну, тобто стараються якось там виходити з ситуації. Але сітки маскувальні ми передаємо постійно. І, звичайно, в 2014 році в школах, садочках дітки малювали, писали листи, вони робили наручки, браслетики різні, жовто-блакитні, чорно-червоні. Вони стрічки просто робили це. І хлопці завжди це їх гріло, це завжди їх гріло. На сьогоднішній день цього є набагато менше. І коли ми привозимо дитячі подарунки, це настільки приємно для хлопців, це настільки щиро і тепло в душі їм, що насправді оця увага про те, що вони всі розуміють в тилу, що війна продовжується, і вона не закінчилася. І допомога, хлопці, далі актуальна, і вона актуальна. Потребує не в таких всіх розмірах, але актуальна. Пане Василю, доповнити, у нас зовсім інакша специфіка, розумієте? Я зробив ставку інакше, я підтягнув місцеве населення, їхні громадські і волонтерські рухи, так як Кристина говорить, ми передаємо їм комплектуючі ті ж самі на масеті, або передаємо той метал, вони там мають свою кузню, щось там доробляють, зварять буржуйки, щось вони ближче знають ці потреби, тому що вони кожен день на лінії зіткнення, розумієте, або взяти на Вайдар, або взяти Бахмут, розумієте, або взяти Краматорськ. Тобі ж вони ближче, вони розуміють потреби. Ми тільки їм координуємо необхідні запчастини. Ну, потребує, звичайно, резину треба, акумулятори треба, генератори треба, комплектуючі до цих всіх складових, до тих самих бензопіл, генераторів. Воно все потрібно, розумієте? Маленька частинка, ну там її не можна де придбати. Розумієте? Не можна там її де відремонтувати. Це, ну, звичайно, все треба. Ну і саме головне, це тепле слово, розумієте, що вони не покинуті, що ми поруч, вся волонтерська сім'я, розумієте, то ми завжди стараємося, ну, максимально, розумієте, так. А підприємці долучаються, ну, якщо є всього багато, наприклад, там 5 тонн яблук, то стараємося відправити там в різні точки палетами, чи там 2 тонни муки, щоб дівчата там уже на місцях свіженьке щось пекли. І що скоренько за 2 години були воно, це все наші захисників. Часто волонтери в розмовах говорять про те, що бути волонтером зараз в Україні стало важче, оскільки люди втомилися від війни. Питання: а волонтери не втомилися від такої інтенсивної роботи і такої напруженої і психологічному плані, і взагалі? Втомилися, але ми розуміємо, що хто як не ми. Розумієте, це можна нас порівняти, я не знаю, до наркоманів чи до енергетиків, розумієте, що нам вставляють 5-ту батарейку, і ми це працюємо, розумієте. Це вже система, розумієте, це поклик душі, це на все життя. Звичайно, тяжко, важко, немає часу, як завжди, але стараємося бути в строю. Вони ж там, їм там тяжче, набагато, правда, в окопах? 100%. Ви знаєте, ви надихаєте, я впевнена, не тільки мене. Я вам дуже дякую, що прийшли сьогодні. На жаль, ефір настільки короткий, змушена прощатися з глядачами і з вами. І нагадаю, що сьогодні в гостях у нас були чудові волонтери Христина Фетіця та Василь Конько. А ви не забудьте, привітайтеся цим днем ваших волонтерів, яких ви знаєте, напишіть, зателефонуйте і привітайте. Дякую, що були з нами. Дивіться нас кожного дня о 19:20. До зустрічі.